Обміняти можна, але вже не скрізь. Мова про старі електричні лампочки, замість яких кожен українець може отримати енергозберігаючі LED-лампи. Програму безоплатного обміну дещо скоротили. І докладно розпитаємо про це Ігоря Смілянського, генерального директора «Укрпошти». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю всіх! Отже, змінюються умови в Україні безкоштовної заміни ламп розжарювання на LED-лампи. «Укрпошта» зменшує кількість відділень, у яких це можна зробити. Розкажіть, чому? Ви знаєте, перш за все, десь 2 місяці діє ця угода. І ми працювали для того, щоб дійсно переважна більшість українців могла дістати ці лампочки. Зараз, так як зменшується кількість лампочок, які були виділені на цю програму, для того, щоб, знаєте, не було по 3 лампочки в кожному відділенні, бо люди комусь потрібно з великим цоколем, комусь з меншим. Тому ми зменшимо кількість відділень, але вони будуть доступні. Буде достатня кількість в цих відділеннях накопичення лампочок різного типу. Тому я закликаю українців скористатися цією програмою, поки вона діє. Станом на сьогодні ми вже видали більше 14 мільйонів лампочок з першої партії в 20 мільйонів, яка була доставлена. Тому чекаємо їх у відділеннях. Чи ще скоригуйте наших українців, а куди їм йти, як знайти ті відділення, де можна ще обміняти тим людям, які ще не встигли? Перш за все, вони можуть замовити лампочки в Дії. І в додатку Дії є реальний перелік, поточний перелік відділень, найближчих до людини, яка замовляє, в яких є лампочки. Тобто це найпростіший метод замовити лампочки. Але якщо ви не користуєтесь Дії або не бажаєте це зробити, ви можете завітати до найближчого відділення. І там або будуть лампочки, або наші працівники вам підкажуть, буде оголошення на самому відділенні, де буде найближче відділення до вас, для того, щоб обміняти лампочки. І пропоную зараз поговорити про ваш бренд, про поштові марки. Ви анонсували нову марку наприкінці березня, яка буде присвячена визволенню Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Розкажіть, якою вона буде? Дійсно, знаєте, як я написав сьогодні, бувають легкі креативні марки, бувають дуже важкі, які... Дуже важко було знайти той імідж, щоб відобразити ту біль, але і те, що ми дійсно звільнили ці міста, тому це в серії «Міста-герої України». Ми випустили, сьогодні оголосили випуск блоку «Ірпінь, Буча, Гостомель». Я вам скажу чесно, вже ми зробили передзамовлення онлайн. І до вечора вже ту квоту, ту кількість марок, яка була виділена, вона вже все продана. Тому онлайн марок вже немає, але 31 березня чекаємо всіх в наших відділеннях, де люди зможуть придбати ці марки, листівки і конверти. Тобто ажіотаж на ваші марки тематичні не спадає, якщо згадати рік тому, які черги стояли, як люди по цьому місту пішки, ще транспортних ходив, вони йшли, щоб придбати легендарну марку. Руський воєнний корабель «Іді». Чи були ще такі ажіотажі на інші марки? Що найбільше купують? Наприклад, попередня марка «Путін, іди», всі бачили куди, з відомою картиною Бенксі, до речі, з «Бородянці», вона вже вся продана. Її вже немає, вона вже вся продана. Дійсно був великий ажіотаж і в Україні, і на міжнародних майданчиках. Те, що ми поставили на Amazon, на eBay, викликало дуже шалений попит у міжнародної спільноти. Сам Бенксі поставив цю марку в себе на сайті. Тому ми зараз намагаємось дійсно випускати ті марки, які відображають настрій людей. Бо коли ти попадаєш в настрій людей, це найкраще, що може бути. Я кажу, от з цієї марки «Гостомель, Буча, Ірпінь», звісно, легше випускати позитивні марки. Але ми маємо пам'ятати тих, хто загинув, маємо пам'ятати наших героїв і маємо відзначати в марках, які вже стали символом України, ті події, які вже є частиною нашої історії. Тому з цієї серії вже випущено «Херсон», випущені Гостомель, Ірпінь, Буча. Ну і будемо продовжувати цю серію, безумовно. От у нас марки – це бренд «Укрпошти» ці, так? І на завершення не можу вас не спитати. А от у Росії – це її візитівка, це держава-крадійка. Не тільки терористка, а крадійка. Як ви взагалі оцінюєте той плагіат, який вони зробили? Якщо ви, напевно, бачили, так? Як вони скопіюють. Що думаєте про це? Навіть скопіювали неякісно. Тому, знаєте, коли, як я написав теж, ви знаєте, вони втратили свій людський потенціал.
ті люди, які мали креативний потенціал, які мали щось створити, вони поїхали. Залишились ті люди, які виходять кожен день на телебачення і оруть. Да, вони креативно нічого створити не можуть. Тому ця країна йде по шляху до занепаду. Я думаю, що навіть історія з марками це показує. Але, розумієте, тут така ситуація, що вони просто, ну це ж таке, ганебна для них ця була інтерпретація. І вони беруть її за основу для своєї марки. От цього я не можу. І я хочу зауважити, що їх корабля там навіть на їх марки немає. Тобто навіть на їх марці крейсер «Москва» годує рапанів, які, я сподіваюся, чекають на українських туристів в Криму. Тому я думаю, що навіть вони не розуміють, що вони роблять. Тому мені цей символ нормально, корабля як не було, так і не буде. А ми, сподіваюся, скоро зможемо випустити марку «Місто-герой Севастополь» і Крим, який стане знову українським. Пане Ігор, я так розумію, що вже розробляються проекти? А як же, в нас є декілька сюрпризів, і я дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми зможемо порадувати українців новими марками. Будемо десь міксувати марки, які дійсно такі історичні, і десь іноді сумні, і ті, які піднесуть настрій для того, щоб наші люди мали ці такі позитивні емоції, рухатись вперед до перемоги. І, знаєте, най ці марки будуть пророчі, і ці проекти здійсняться і в нашому житті. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Натхнення вам і вдалої реалізації ваших ідей. Це був Ігор Смілянський, генеральний директор «Укрпошти».